Вітаю! З вами випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулого тижня наш університет жив наступними подіями. До університету з робочим візитом завітав голова служби Микола Чечоткін та чеські рятувальники. У супроводі ректора університету професора Мирослава Коваля, голова ДСНС Микола Чечоткін та чеські рятувальники оглянули матеріально-технічну базу, навчально-науковий центр інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, навчальну пожежно-рятувальну частину, психолого-тренувальний центр, музей навчального закладу, в якому знаходяться всі визначені пам'ятки історії «Альма-Матер». Під час візиту делегації відбулося відпрацювання методики проведення командно-штабних навчань з магістрами та із залученням працівників інших служб. У ході проведення навчань учасники були поділені на три групи – місце події, штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, комісія з ліквідації надзвичайної ситуації, керування та координацію навчань здійснювала контрольна група. Метою проведення заходу є набуття управлінських умінь в роботі з ліквідації надзвичайних ситуацій. Ця методика є апробованою та гнучкою і може використовуватись для різних груп учасників. За основу взяті нормативні документи ДСНС України. Методика ліквідації масових надзвичайних ситуацій згідно з системою МАКСІМ. В рамках набутого досвіду під час міжнародних навчань AU Хім Ріакт. У культурно-просвітницькому центрі університету відбувся конкурс стінного друку. Проведення заходу є важливою складовою інформаційно-пропагандистського забезпечення роботи з особовим складом університету і має на меті формувати високі професійні та особистісні якості курсантів та студентів, а також підсумувати роботу редколегії навчально-наукових інститутів університету протягом навчального року. Конкурс цінного друку проводиться серед редколегій інститутів, які представляють визначення за результатами жеребкування, тематичні стінівки, фотогазети та сатиричні додатки. Перемогу у номінації «Краща тематична стінівка і краща фотогазета» здобув навчально-науковий інститут пожежної та техногенної безпеки, а у номінації «Кращий сатиричний додаток» – навчально-науковий інститут цивільного захисту. У університеті відбулася відкрита лекція з дисципліни «Глобальна економіка». На тему управління проектами, основні поняття та тенденції розвитку, яку провів доктор технічних наук, професор кафедри права та менеджменту у сфері цивільного захисту Зачко Олег Богданович. Під час лекції були розглянуті міжнародні стандарти з управління проектами. Сьогодення важко уявити без проектного менеджменту, коли наша держава почала реалізовувати проекти, спрямовані на децентралізацію влади, розвиток систем електронного урядування, оборонного комплексу та реформи в державній служби України з надзвичайних ситуацій. Теоретичні положення лекції були підкріплені прикладами з реалізації масштабних інфраструктурних проєктів в Україні та світі. Студенти отримали завдання розробити проекти на відкритий конкурс в рамках відзначення Міжнародного дня проєктного менеджера, який щорічно проводиться в університеті 1 листопада. На сьогодні це всі новини. Бажаю всім успішної здачі заліків та екзаменів. На все добре. До нових зустрічей.